день перемоги, що найперше ви зробите? Я, напевно, розплачуся. Поїду додому, в Херсон. Так, це буде перше, що я зроблю. Ну, а потім, мабуть, накидаюсь трошечки. Ну, так, трошечки. Дзвоню усім своїм близьким та рідним та привітаю їх, скажу, що ми це пережили. Мабуть, це зроблю. Ну, і ввечері відсвяткую. Потім буду стібати усіх руських, що вони ніхто. Кажіть, в день перемоги, що перше ви зробите? Я навіть не знаю. Відзначу перемогу якось. І своїми друзями всі зустрінемося. І все, напевне, що. І привітаю всіх своїх близьких та знайомих з перемогою. Дуже сильно хочу додому, я з Херсону сама. Та я дуже чекаю цієї перемоги. Знаєте, я би сказав, що я би, та як всі багато людей говорять, щоб випили, та як я взагалі не вживаю алкоголь, я навіть не знаю. Я з сім'єю десь кудись мабуть на відпочинок. Хто його знає? Ні. Головне, щоб скоріше. Перше – це посмішка. Посмішка, тому що довгоочікувана ця подія, яка вона відбудеться. Я думаю, що посмішка – це радість. Ми до неї доживемо, радість буде. Є, Бог допомагає тим, кого скривджують. І український народ переможе, росіян. Піду до церкви, подякую Богу, що нам допоміг перемогти.